В ефірі «Вечірні факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Україна таки розриває договір про дружбу з Росією. Президент Петро Порошенко підписав відповідне рішення РНБО. А Верховна Рада найближчим часом ухвалить закон про припинення дії договору дружби. До кінця вересня МЗС має повідомити про це росіян, ООН та інші міжнародні організації. Нагадаю, договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Росією підписали 31 травня 1997 року. Між країнами закріпили принцип стратегічного партнерства, визнання непорушності наявних кордонів, поваги до територіальної цілісності та взаємного зобов'язання не використовувати свою територію на шкоду безпеці іншої сторони. Усе це, як відомо, Росія порушила. Незалежність Української православної церкви все ближче. Сьогодні на зустріч з президентом Петром Порошенком прибули екзархи Вселенського патріарха. Заявили, що з надзвичайною місією. Представляють і патріарха Варфоломія, і священий синод Вселенської патріархії для того, щоб продовжити роботу над уже вирішеним питанням про надання Українській церкві автокефалії. Глава держави подякував за мужність і мудрість Константинополя, зважаючи на такий сильний опір з боку московського патріарха. Учасники зустрічі підтвердили, визнання незалежності Української православної церкви попри спротив Росії нині на фінішній прямій. Господь почув наші молитви. Церква відділена від держави, має бути, і особливо від держави іноземної. І на сьогоднішній день це є просто вплив іноземної держави, ще більше переконує нас в правильності наших дій. Отже, Константинополь може надати автокефалію Українській православній церкві вже на початку жовтня. Про це повідомив патріарх УПЦ Київського патріархату Філарет. Рішення очікують під час синоду, який відбудеться 9-11 жовтня. До того часу нещодавно призначені екзархи Вселенського патріархату Даниїл та Іларіон зустрінуться з усіма сторонами, які зверталися за наданням Томосу. Щойно рішення ухвалять, в Україні пройде собор, де урочисто оголосять про автокефалію і оберуть керівника церкви. Зібрання вже готове. Попри шалений спротив Росії. Сьогодні депутати на Погоджувальній раді склали порядок денний на тиждень. Найбільше роботи буде у четвер. Президент Петро Порошенко звернеться до обранців зі щорічним посланням, а потім депутати візьмуться за його конституційні ініціативи. А саме, закріплення в основному законі курсу на Євросоюз і НАТО. Спершу цей законопроект потрібно підтримати простою більшістю – 226 голосів – і далі спрямувати на розгляд до Конституційного суду. Спікер сподівається, що нардепи будуть дотримуватися домовленостей і проголосують «за». Також у четвер Рада спробує розглянути скасування депутатської недоторканності і перейменувати Кіровоградську і Дніпропетровську області. Але, на думку спікера, головне у четвер – підтримати курс України до ЄС і НАТО. Закріплення в Конституції цього положення є важливе для держави Україна. Закріплення в Конституції дає незворотність і фундаментальність зовнішньополітичного напрямку України. До речі, Балтійські країни і Грузія вже давно закріпили у своїх конституціях європейські та євроатлантичні прагнення. Українські ж політики вважають, нашій державі особливо важливо зробити це перед президентськими виборами в березні 2019 року. Але серед депутатів є і противники. Все докладно розкаже наш Василь Саф'янюк. Одне із головних завдань депутатів на цій сесії – нарешті записати в Конституції курс на ЄС і НАТО. Таку ініціативу Петра Порошенка парламент підтримає без особливих суперечок, переконані у президентській фракції. Там вважають, Україна має повторити шлях Балтійських країн та Грузії, які вже записали у своїх основних законах і європейські, і євроатлантичні прагнення. Ми з вами вступаємо у рік виборів, 19-й рік. Це буде величезна турбулентність для всіх. Саме тому ми маємо сьогодні закріпити курс на ЄС, курс на НАТО в нашому основному законі, щоб будь-які турбулентності не перешкоджали або не стали приводом для того, щоб реванш в нашій державі став можливим. Підтримати колишніх партнерів по коаліції у цьому питанні нині готові і Самопоміч, і Радикали, і Батьківщина. Там нагадують, ще 2014-го, коли писали коаліційну угоду, курс до ЄС, НАТО підтримували понад 300 депутатів з більшості. Але тепер соратники Юлії Тимошенко вважають, що окрім таких змін до Конституції, варто було б всі деталі курсу прописати ще в окремому меморандумі.
обов'язково будемо голосувати за це, але ми наполягали все-таки на тому, щоб ключові тези були викладені більш в широкому змісті, бо Конституція – це ключові положення, дуже загальні положення. А от хто точно буде проти, то це «Опоблок». Там переконані, ні у Європейському Союзі, ні в НАТО Україну ніхто не чекає. Тому варто знову стати позаблоковою державою. Перше, нас в НАТО ніхто не візьме. І об этом постоянно говорять руководители НАТО відкритим текстом. Гарантами нашої безпеки може бути тільки сильна українська армія і внеблоковий статус. По прикладу Швеції, Фінляндії, Австрії, Швейцарії. Розгляд змін до основного закону можуть почати вже в найближчі дні. І квапливість президента зрозуміла. Наступна Верховна Рада може необхідних 300 голосів і не знайти. І мені здається, що президент Порошенко, розуміючи, що можуть бути зміни політичної кон'юнктури, він хоче зафіксувати в Конституції України певний запобіжник. Таку норму, яку було дуже важко змінити в перспективі. А от із перехідних положень варто нарешті прибрати норми про розташування в Україні іноземних військових баз. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти, ICTV. На передовій окупанти сьогодні 5 разів порушували режим припинення вогню. Атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Найгарячіше було біля Кримського, Водяного і Лебединського. На щастя, втрат сьогодні серед наших військових немає, як і учора, хоча обстрілів було з 30. Про ситуацію навколо Авдіївки розкаже наш Володимир Михайлов. Ангари колишнього оптового ринку господар на околицях окупованої Ясинуватої потопають у зелені. Це вогневі позиції та укриття російської окупаційної армії. Саме звідти в день на українських вояків чатує ворожий снайпер. Це днем, виходить, під вечір вже, коли починає сіріти, слышно його, що він щелкає, а що щелкає, непонятно. Тобто, особливо, коли ти висовуєшся, там, посмотреть, що там твориться. Пробиті кулями зі снайперської гвинтівки мішки можна побачити лише по інший бік позиції. Туди нам зась. Це в прямій видимості стрільця. Гатить снайпер чи кулемет одиночними військові визначають на звук. Хльосткий звук – це, во-первых, а во-вторых, він одиночний буде. Якщо автомат, то це стрільба в очереді в основному. І не такий він глуховатий. А цього хльосткий, як плеточка. Ввечері ці ангари спалахнуть сотнями вогнів від російських боєприпасів. Поки ж бойовики в очікуванні, коли ж спостережна група ОБСЄ завершить моніторинг лінії зіткнення. Іменно основне, вже от іменно упор, да, от уже стрільби, вони вже производять ночі. Тобто, якщо раніше характер бою був автомат, пулемет не більше, то зараз вже починають, вони вже там виносять уже тяжкий пулемет. Тобто тут такий же, як ДШК, як КПВТ, і вже починають іноді нас кидати АГСом. Те, що дрібне, бойовики закидують з ближніх позицій. Більші калібри гатять з-під ось цього моста, бетонні опори якого стали для терористичних військ надійним укриттям. У них там надіжна, кстати, бойниця. Виходить, вони за бетонними плитами. Їх там, в принципі, якщо туди і стріляти, то це треба прицельно точно в бойницю, тому що вокруг плити там не проб'єш. Попри обстріли, армійці визнають, інтенсивність вогню у бойовиків зменшилась. І припускають, через смерть ватажка Захарченка противник деморалізований. З гаражів стріляли по нас, і зверху стріляли, і з двох точок. А з чого? 7,62 стріляли заточно, і 5,45 з ПБС. Зменшилась і тривалість обстрілів. Зараз це 15-20 хвилин надвечір і на світанку. На Авдіївській ділянці фронту тактика окупаційної армії ведення бойових дій змінилася. І з початком шкільного перемир'я замість штурмових атак тепер тут війна нервів. Ну, от йде одиночний простріл, просто тупо одиночними вистрілами щелкає через кожну там хвилину. Там не на протяженні 5 хвилин. Тобто, ну, просто в сторону нашу б'є і все. Тобто, спеціально провоцирують. Армійці зізнаються, витримати провокативний вогонь важче, ніж інтенсивний бій. Тож на прийдешню ніч запасаються терпінням. Володимир Михайлов, Артур Торович, Миколай Назаров. Факти. ICTV. У Росії тривають наймасштабніші за 37 років військові навчання «Восток-2018». У них беруть участь майже 300 тисяч військових і десятки тисяч одиниць техніки. Відпрацьовували навіть, як діяти після використання хімічної зброї. Після розвідки авіації вояки одягнули спецзахист і на бронетехніці виїхали до району умовного зараження. Взяли зразки на аналіз і знезаразили місцевість. Нагадаю, Америка має дані розвідки, що сирійський диктатор Асад, якого підтримує Кремль, готує
хімічну атаку. Сьогодні у сутичках біля ГПУ постраждали 7 поліцейських. Активісти вимагали відставки генпрокурора Юрія Луценка через видачу Росії біженця і начебто бійця української добровольчої армії Тимура Тумгоєва. Люди намагалися зайти до будівлі ГПУ з газовими балончиками, тож правоохоронцям довелося їх зупиняти. Виникли бійки. Силовики застосували сльозогінний газ, найактивніших поливали водою, протестувальники шкидали каміння і запалили баки сміття. За словами активістів, у них є постраждалі також. На місце сутичок прибули медики, працювали також співробітники поліції діалогу. А генпрокурор Юрій Луценко назвав ганебними заяви деяких активістів про співпрацю ГПУ із російською ФСБ. Каже, це маніпулятори, які намагаються зашкодити єдності країни. Також Луценко повідомив, що Тумгоєв не був захисником України і не надав жодних документів, щоб підтвердити, що воював за нашу державу на Донбасі. Тимура Тумгоєва розшукує Інтерпол за участь у бойових діях на боці ІДІЛ. Тож Україна, яка співпрацює з Інтерполом, мала видати його після ретельної перевірки. Генпрокурор зазначив, це важливо, якщо ми хочемо, аби тих, хто воює на боці так званих ДНР та ЛНР, також визнавали терористами і віддавали Україні. Також Юрій Луценко нагадав, що рік тому Україна не видала розшукуваного на прохання Грузії за підозрою у вбивстві Гіві Церцвадзе, бо той мав підтверджуючі документи, що воював в АТО. Я не тільки як генпрокурор, а як батько добровольця гарантую, що будь-яка людина, яка воювала за нашу країну на фронті і має на це відповідні підтвердження, буде захищеною силою української держави. В американському штаті Кароліна кількість жертв урагану Флоренс зростає. Загинули вже 18 людей. Майже мільйон будинків знеструмлені. Стихію називають найпотужнішою за життя нинішнього покоління. Нині Флоренс трішки ослаб, але рясні зливи спричинили повені. У деяких районах рівень води понад півметра. Хвилями винесло на берег невеличкі човни і яхти. Через суви ґрунту зруйновані дороги. Труби під землею потріскалися, і вода б'є фонтанами. Деякі райони відрізані від зовнішнього світу, тож рятувальники вивозять людей гелікоптерами. Лише за попередніми даними, збитки від потужного урагану оцінюють у 30 мільярдів доларів. Але люди кажуть, головне, що живі. Лише напередодні я святкував день народження, а сьогодні так багато руйнувань. Але головне, моя родина вціліла, будинок можна відбудувати. В Україні жнива соняшнику. Із 6 мільйонів гектарів третину вже зібрали. Врожай усюди гарний, а у Білій Церкві взагалі встановлюють рекорди. Тож олійні комбінати мають багато роботи, адже 60% світового експорту йде саме з України. У чому секрет такого успіху, уже дізналась наша Оксана Коваленко. В Україні у розпалі жнива соняшника. На полях на повну кипить робота. 6 мільйонів засіяних гектарів вже зібрали третину. Аграрії кажуть, урожай тішить. Тепер головне, аби погода дозволила все зібрати. Нормальний урожай в цьому році. Перепадають десь дощі, але поки, слава Богу, нормально. Агрофірма «Білоцерківська» докошує останні гектари. Якщо середня врожайність соняшнику по країні цього сезону 22 центнери, у них вдвічі вища. У нас були в цьому році поля, які давали по 48-54 центнери з гектара. Якість насіння у нас дуже хороша. По показниках олійності 52-55%. Бо не шкодували добре, вибрали тільки імпортні. Насіння сіяли французьке, та й на техніці не заощаджували. У результаті урожай щедрий та якісний. Дивіться, яке добротне зерно ми маємо в цьому році. Ціна на нього сьогодні не низька, вона складає близько 11 тисяч. І рентабельність в цьому році, я думаю, що ця рентабельність може сягати майже до 100%. Через високу рентабельність квітами сонця цього року засіяно понад 6 мільйонів гектарів. Зібрати планують рекордні понад 13 мільйонів тонн насіння. Це на мільйон більше, ніж торік. Сприяла погода. У кінці липня, на початку серпня, проходили інтенсивні дощі практично по всій території України. Це сприяло формуванню непоганого врожаю. Він буде десь на відсотків 10 вищий проти, наприклад, минулого року. Якщо всередині 90-х 95% зібраного урожаю вивозили насінням, то після запровадження мита на експорт насіння олійно-жирова галузь не просто ожила. Ми стали лідером у світі. 60% експорту олії на планеті – з України. Ми стали зразу третім у світі виробником олії і першим у світі експортером
олії. У 95-му році у нас 20 олієво-жирових комбінатів були на грані закриття. Сьогодні у нас вже 30 олієво-жирових комбінатів і всі завантажені. Вінницький олійно-жировий комбінат – одне з найбільших підприємств переробки олійних культур в Європі. За добу тут переробляють 3 тисячі тонн соняшнику. Готову продукцію щодня мають понад 1000 тонн. Практично все продають за кордон. Якість добірна. А ще тут за власною технологією чавлять елітну олію, що за властивостями не поступається оливковій. Це окремий сорт соняшника, який окремо переробляється. І витримуються всі технології для того, щоб зберегти саме той вміст корисних речовин в цій олії. Щороку в Україні виготовляють понад 6 мільйонів тонн олії, а споживаємо ми всього 500 000. Тож практично все продаємо за кордон. Було 100 країн, зараз більше 120 країн світу. Найбільше експортуємо, значить, у європейські країни. Це, значить, Іспанія, Нідерланди, Італія. З азіатських країн це у нас іде Індія, Китай. За минулий сезон експорт зріс на третину. Цьогоріч збільшиться ще мінімум на 10%. І це означає, що і виробники, і переробники більше зароблять. При тому олія для українців не здорожчає. Оксана Коваленко, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів та Євген Зазуля. Факти. ICTV. Робиш упаковку – подбай про її утилізацію. Саме такі закони діють для виробників у багатьох країнах світу, але не в Україні, яка з кожним роком дедалі більше потопає у смітті. Проте у Вишгороді на Київщині наважилися на екологічний експеримент. У чому суть та як загалом змусити виробників бути відповідальними за відходи – усе дізналась Оксана Михайлова. Кожний товар на полиці – потенційне сміття, тому в європейських країнах переважно саме виробник дбає про те, що буде далі з відходами цієї упаковки. Це так звана розширена відповідальність виробника. Саме він фінансує утилізацію чи переробку. Поки це один з оптимальних шляхів, що може перейняти Україна в боротьбі з горами непотребу. Тоді підприємець думатиме, з якого матеріалу виготовити упаковку, щоб її точно переробили. На цьому заводі лише на одній лінії виготовляють понад 60 тисяч пластикових пляшок за годину. Компанія в рамках пілотного проекту виділила на збір, перевезення та переробку упаковки кілька мільйонів гривень. Фінансового зиску – жодного. Але тут розуміють, саме виробник мусить дбати про свої відходи. Жодних зисків компанії, спонсори, донори проекту не мають, саме якщо казати про фінансову площину питання. Важливим елементом складовою для нас є це досвід, який ми отримуємо, і інформацію, які ми, аналітичні дані, які ми можемо отримати в результаті проведення цього проекту, для того, щоб розуміти, як подібні проекти можуть працювати на всій території держави. Для початку в експерименті взяли участь 5 великих компаній в одному місті. Це Вишгород, неподалік столиці. Тут поряд зі звичайними баками для сміття встановили спеціальні контейнери для різних видів упаковки. І платять за це не місцеві жителі і не міська влада, а самі виробники. Вони фінансують збір, вивезення та переробку сміття. У зеленому скло, у жовтому – пластик, папір та інший пакувальний матеріал. Люди поступово привчаються. Возле нашого дому вони теж є, кидаємо. Люди почали писати, що ви можете баночки скручувати, пожалуйста, так більше влізе. Ну, значить, люди, відповідно, теж кидають. Далі компанії все везуть на сортувальну лінію, а звідти досортоване сміття розвозять різними переробними підприємствами. Вони нам оплачують повністю логістику, наші послуги. Частково розширену відповідальність запровадили виробники пива. Скло особливо цінне, тож вони налагодили повернення своєї тари. Ми відповідаємо за ту упаковку, яку ми направляємо в ринок. Ми робимо максимум для того, щоб її оттуда забрати. Стеклянна бутилка, зібрана з ринка, нам обходиться в 2 рази дешевле, ніж нове. Нині виробники платять так званий екологічний податок, за який держава має дбати про сміття. Однак зараз це переважно захоронення і спалювання, а значить шлях в нікуди. Тож чимало виробників спершу чекають на ухвалення нового закону. Той екологічний податок, він постійно підвищується, він росте. За умови прийняття того закону про розширену відповідальність виробників, той податок повертається нам або не знімається з нас, як з виробників. І ці гроші, власне, можуть бути направлені якраз на вирішення даного питання. Законопроект про розширену відповідальність розробили ще кілька років тому, однак парламент досі за нього не брався. Ми повинні вже це робити. Ну, скільки можна чекати? Якщо ми вводимо принцип розширеної відповідальності, це має бути обов'язок. Законом встановлені нормативи по переробці щорічно.
При цьому вторсировина переробним підприємствам справді потрібна. Потужності зараз не завантажені до кінця. Є якісь завантажені на 75%, навіть на 55%. Особливо це і до пластика відноситься. А поки Україна потопає в горах сміття, переробники змушені купувати вторсировину за кордоном і втридорога. Оксана Михайлова, Максим Костенко та Євген Тур. Факти ICTV. На Черкащині на трасі Київ-Харків сьогодні утворився затор у кілька кілометрів. Мешканці Драбівського району все перекрили, аби звернути увагу на жахливий стан їхніх доріг. Раніше люди вже виходили на протести, але нічого не змінилося. Чи нині дочекалися реакції влади? Дивіться в репортажі Наталії Жуковської. Яма на ямі, причому подивіться, якої глибини. Так виглядає дорога державного значення Драбів-Конанівка. Капітального ремонту вона не бачила десятиліттями. Водії бідкаються, це не дорога, а просто напрямок. 30 кілометрів розбитої вщент дороги водії долають майже годину часу. Чималі вирви ледь підкорюються навіть вантажівкам. Водії скаржаться на СТО часті гості. Хужої дороги я б не зустрічав на Україні, окрім Миколаївської області, там також. Терпець увірвався не лише у водіїв, а й в місцевих жителів. Люди відранку перекрили трасу Київ-Харків. У Драбівському районі зовсім немає доріг. Ні швидкі не дають. Ви подивіться на оцих пенсіонерів, які прийшли. У свій час вони ці дороги будували. Тепер їх зруйнували. Бабушки, дідушки, не то, що велосипедом не пройдуть, сіпком не можуть пройти. Доріг зовсім немає. Сьогодні є райони, такі як Драбівський, які живуть гірше, як індіанці в преріях. І влада, як обласна, так і центральна, київська, не звертає уваги на дороги Драбівщини. За лічені хвилини після початку акції на трасі утворюється кілометровий затор. Люди не розуміють, чому опинилися заручниками, хоча пікетувальників частково підтримують. Всі протести в Верховній Раді, ми тут при чому? От люди в Борисполь на самоліт опаздують. Прекрасно. Зараз виспимося і поїдемо далі. Люди ж требують своє щось. Звісно, не подобається. Кому таке подобається? Поки одні сваряться, інші веселяться. Аби час йшов швидше, хлопці з Тернопільщини влаштували міні-концерт. Періодично мітингувальники трасу відкривають. Ближче до обіду приїздить керівництво району. Виправдовуються такі автошляхи, бо грошей з області на ремонт не дають. Цього року не виділили ні копійки. Це був ямковий ремонт, який проведений в межах до 2 мільйонів. А де вони зараз ділися? Ну де? Містами залишились, містами зруйновані. Разом із ним приїхав і керівник служби автомобільних доріг Черкащини. Людей заспокоює, нині є доручення облавтодору на ямковий ремонт. Планують вкластися у 3 мільйони гривень. Натомість фактам вдалося з'ясувати і інші плани дорожників. Вже розроблений план ремонту 6 кілометрів дороги за майже 100 мільйонів гривень. Виходить, кілометр шляху коштуватиме понад 16 мільйонів гривень. Звідки така сума, пояснень немає. Є проєктна кошторисна документація, яка на якісь розрахункові навантаження розраховується, так? І там розраховані показники, щоб дорога, як мінімум гарантійний термін був 10 років на неї. Після обіду рух трасою поновили. Людям чиновники пообіцяли до кінця місяця зробити ямковий ремонт на всьому шляху. Якщо цього не станеться, пікетувальники обіцяють вдатися ще до більш радикальніших кроків. Черкащина, Наталя Жуковська та Роман Чербаков. Факти ICTV. У Львові 45 родин мають привід для свята. Сьогодні їм вручили ордери на житло. Серед щасливців – учасники бойових дій, багатодітні сім'ї, паралімпійці і рятувальники. Коли ж будуть заселятися, дізнались наші журналісти. Це Олександр Мазанько з позивним «Полтава». Свою боротьбу за нову Україну розпочав ще з Майдану разом із сином. Потім російська агресія привела на Схід, де в Пісках під обстрілами взимку 15-го і дістав поранення. Коли починали війну, то у нас практично, це стидно сказати, у нас був один автомат на трьох. Мені тут розбило ногу, мені тут у двох містах. Ні, тут у трьох. І тут у мене в двох і по 4 ребра. Сьогодні йому вручили ордер на нове житло. Втім, військовий з інвалідністю оглянути його не може, помешкання на 10-му поверсі. А ліфт поки не працює, відтак чоловік прогулюється лише територією. Нові квадратні метри залюбки показують дружина з донькою. Тут санвузол має бути, ну, мав би бути, напевно, по плануванню. Це кімната, тут якби гардеробне приміщення.
На неї чекали 2 роки, поки це лише голі стіни і підлога. Тож родині доведеться ще добряче попрацювати, аби за власні кошти довести помешкання до ладу. Але і це для них велике щастя. Досі сім'я атовця жила в гуртожитку малосімейного типу, а ця квартира дворівнева і втричі більша за їхнє старе житло. Це для нас дійсно хороме, тому що як ми прожили 18 років в малосімейці, де загальна площа 20 з копійками. Окрім Олександра, нові квадратні метри отримали ще 17 військовослужбовців. Претендентів обирали в центрі допомоги учасникам АТО. Новоселами стали також чорнобилець, параолімпійці, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, багатодітні родини, в яких 5 і більше дітей, і ті, у кого народилася трійня. Олесь – один із них. Він досі не вірить, що таке нині реально. Площа в нас була невеличка, діти як підростуть, то буде затіснено. Ми подали документи, що багатодітна сім'я, ну і буквально ж навіть не повних 2 роки, бо тому що через місяць часу дітям буде 2 роки, і от ми отримали квартиру. 45 квартир вже мають своїх власників. Є ще 2 резервні. Усі помешкання з-поміж 200 інших виділили в багатоповерхівці, яку забудовник торік звів з порушенням нормативів. Забудовник збудував будинок з порушеннями і ми його покарали. І в якості компенсації забудовник передав місту 47 квартир. Марина Пітиляк, Антон Лакіза, «Факти», ICTV. Українські курорти підбивають підсумки літа. Скільки грошей заробили, скількох людей прийняли та які ціни планують на наступний сезон – усе розвідали наші кореспонденти. Херсонщина. Це тут розташований знаменитий залізний порт, Лазурне, Скадовське і Арабська стрілка. Неглибока тепла вода, чисте повітря і одні з найдешевших цін на відпочинок. Цього року вартість житла на цих курортах стартувала від 100 гривень за добу. В результаті прибережні містечка на Чорному та Азовському морях у високий сезон відвідало понад 3,5 мільйони відпочивальників. Так само, як і торік. Але на відміну від минулого сезону, потік туристів не припиняється. Нині чи не вдвічі більше охочих поїхати на екскурсії. Я рекомендую всім офісним працівникам, які зашорені, які постійно сидять у екрану комп'ютера, змінити картинку, і дніпровські плавні того стоять. Принади Таврії, безлюдний острів Джерелгач, лікувальні грязі на Арабатській косі, прогулянки на байдарках, виноробні та етнічні сільські садиби. Загалом понад 80 туристичних маршрутів. Люди їдуть із-за кордону, аби пройтися пісками Кінбурзької коси і Олешково, чи побачити захід сонця у Станіславських горах. Цьогоріч Херсонщину відвідали 22 тисячі іноземних туристів, для яких Таврія – це екзотика. Могло бути ще більше, однак поки найкраще сполучення області з іншими регіонами – автобусне. Добратися – проблема. Я добирався сюди 11 часов. Понимаете, когда человек может из того же Вильнюса или из Риги вылететь в любой вообще курорт европейский, сомнение, полетит ли он вот с такими вот мучениями именно в Херсон. В Одесі відпочивальники гріються на сонечко, а чиновники вже підрахували. З початку року місто відвідали понад 3 мільйони туристів. Це майже на третину більше, ніж торік. Їдуть теж не лише на море. Я походив по місту, мені дуже подобається тут. Тут дуже багато музеїв, тут дуже багато історій. Але чи не найпопулярніші у гостей міста екскурсії кримінальною Одесою, мальовничими двориками та ринками? Як не дивно, ресторанами. В Одесі проживають понад 100 національностей. Лише тут можна спробувати український борщ з єврейським хумусом, молдовському мамалигу з болгарським вином. Порівняно з іншим роком, я думаю, людей не менше, але люди, я думаю, більш платежоспособні. Цього сезону ціни на оренду житла теж не змінили. Однокімнатна квартира в центрі – від 500 гривень, номер у готелі – від 1000 за ніч. Наші іностранці, опять же, вибирають гостиниці. Наш український потребитель, звісно ж, предпочитає квартири. А от Бердянську курортним сезоном розчаровані. Кількість гостей підрахують у жовтні, але посадовці вже попереджають. Їх менше, ніж торік. Причин кілька. На курорт ведуть розбиті дороги. В Азові відбувалися військові навчання. До цього всього й «Укрзалізниця» скасувала популярний у відпочивальників рейс Львів-Бердянськ. В минулому році у нас був состав Бердянська-Львов, я Львов-Бердянськ. В цьому році, к сожалению, було всього 4 вагони. Втім, навіть за умови такого невисокого сезону власники бердянських баз відпочинку та номерів у приватному секторі підвищили ціни на свої послуги. В середньому на 15 або й 30%. Якщо номер торік коштував 400 гривень, цього року за нього просили 650 та більше. Якщо так посчитати, прикинути все в кучу, то можна і в Турцію з'їздити за ці гроші спокійно. Незважаючи на таку ситуацію, в Бердянську вже попередили.
наступного року дешевше не буде. Ціни потягне за собою комуналка та енергоносії. Олена Горячева, Денис Розенков та Назар Бурхан. Факти. ICTV. На цьому факти прощаються, але ненадовго. До 21:05. Побачимось, не пропустіть.